І ще про ДТП, а також 10-річного хлопчика за кермом мерседеса, вщент згорілу іномарку та справжнього повелителя собак. Про ці та інші події дивіться далі коротко. На набережній магістралі запоріжанка ледь не втратила життя. 68-річна пенсіонерка переходила дорогу на пішохідному переході в районі так званого студентського пляжу, коли її збила автівка. За даними медиків, жінка отримала закриту черепно-мозкову травму, струс мозку, а також травму коліна. Постраждалу госпіталізували. У Запоріжжі 20-річний молодик вихопив у жінки телефон і втік. Його помітили бійці роти тактико-оперативного реагування. Вони зупинили чоловіка і почали розпитувати. Це час до інспекторів під'їхав екіпаж патрульних разом з потерпілою. Жінка впізнала свого крибника і горе-крадія затримали. Горіло так горіло. Рятувальникам у Мелітополі надійшло повідомлення про загоряння іномарки. Сильний вогонь охопив одразу два авто біля торгівельного центру. Палали ВАЗ та Рендж Ровер. Останній згорів вщент. За словами очевидців, авто підпалили. Коли тобі 10, а ти вже на мерседесі. У Токмаку помітили неповнолітнього за кермом німецької іномарки. Хлопчик приїхав у магазин за покупками. Відео опублікували очевидці і правоохоронці почали шукати батьків малого керманича. Виявилося, що хлопець керував автівкою зі згоди батька. На чоловіка 85-го року народження склали протокол. В Запоріжжі помітили справжнього повелителя собак. На правому березі зняли на відео чоловіка, якого, здається, знають і поважають всі місцеві безпритульні чотирилапі. Близько двох десятків собак, тільки-но обгледівши його, одразу радісно кинулося за ним, махаючи своїми пухнастими хвостиками. У Бердянському зоопарку нова пухнаста малеча. Дитинчата маринів, одних з найменших у світі видів мавп, народилися ще на початку квітня. Але зафільмувати їх вдалося тільки зараз. Керівництво зоопарку повідомляє, тут вперше можна спостерігати за поповненням цих приматів. Діти та марини почувають себе добре і з апетитом їдять свої рослинні смаколики.